Регіональну програму інформатизації «Електронна Вінниччина» готують до запуску. Головні аспекти проекту обговорили на тренінгу з питань е-врядування та е-демократії. Сьогодні дуже важко уявити людину, яка не користується електронними послугами. І враховуючи це, ми визначали свої пріоритети, формуючи програму «Електронна Вінниччина», затвердили її і почали по ній рухатись. Перший рік він був присвячений більше технічним засобам. Електронне врядування передбачає надання всіх адмінпослуг населенню в режимі онлайн. Цей спосіб організації управління максимально спрощує відносини між держустановами та громадянами. Його основне призначення полягає в тому, щоб підвищити ефективність державного управління, зробити його прозорим і відкритим, надавати якісні оперативні послуги громадянам, бізнесу та іншим публічним службовцям. Проект зреалізовуватимуть у 4 етапи: електронне врядування, електронна демократія, удосконалення національної політики та навчання держслужбовців основам е-врядування. Якщо технократична складова буде вирішена, а люди не будуть готові, то, на жаль, ми не будемо мати успіхів. І ще вкрай важливо, це особливість саме електронного врядування, обов'язково має бути поєднані між собою процеси впровадження сучасних інформаційних комунікаційних технологій з проведенням адміністративної реформи. Сьогодні завдяки електронному врядуванню у Вінниці вже можна в онлайн-режимі оформити дитину до дитячого садка, оперативно отримати потрібну інформацію у прозорих офісах та навіть зареєструвати шлюб. Руслана Ткачук, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.